Привіт, друзі! Покажу вам ось такі класні стильні черевички для дівчинки від бренду Carters. Вони тут достатньо тепленькі, тому підійдуть для осені та весни. Маємо тут гнучку і міцну підошву, ось так, з захистом від ковзання. І зверху йде ось така класна, цікава комбінація матеріалів. Маємо тут дуже якісну штучну шкіру. Ось так, всі шви дуже добре прошиті. І ніжка буде дуже комфортно фіксувати всередині. Зробимо липучки. І ось такого язичка з резиночками. Оздоблені таким рожевим, класним штучним хутром. Всередині йде підкладочка з мікрофлісу. Дуже приємна, там є гесенька на дотик. І додатково утеплятиме чобітки. Виглядає дуже стильно та практично, а також теплесенький. Щоб дало обрати розмір для вашої дівчинки, обов'язково дивіться таблицю розмірів на нашому сайті ilovemommy.com.ua та одразу можете придбати цю позицію. Вдалої вам покупки!